Біля меморіалу воїнам Південно-Західного фронту зібралися жителі Полтавщини та ветерани Другої світової війни. Серед них 93-річний Петро Дзюба. На фронт чоловік потрапив у вересні 43-го року. Він був зв'язковим. Мені було 17 років. Проживав я в село Піски Лохвицького району. І від я пішов і на фронт. Приїхав я просто із-за того, щоб спомнити, з ким я в місті воював, нікого нема. Уже годів дані, як нема. П'ятий рік поспіль вдягає форму радянського солдата та приходить до меморіалу місцевий Максим Вовк. Я хочу, щоб більшість людей дізналася, що тут сталося в 41-му році. Німці окружили наших солдатів, і тут велась декілька днів битва, де наші солдати оборонялися. Цим вони затримали німців і їхній натиск на Київ. О 12-й годині в урочищі Шумейково розпочинають захід «Обереги пам'яті». Мета заходу – сьогодні у нас День пам'яті і примирення. Тобто сама назва говорить про те, що ми повинні завжди пам'ятати і передавати цю пам'ять майбутнім поколінням для того, щоб діти наші, внуки пам'ятали і завжди знали, пишалися своїми дідами-прадідами і знали, хто за них положив життя і раділи сьогоднішньому життю. На початку заходу – концерт. Тут виконували пісні на військову тематику. Потім – покладання квітів до меморіалу. Я поклала квіти, щоб пом'янути пам'ять загиблих тут воїнів, полеглих, пом'янути і згадати, що вони загинули за нашу перемогу. Моя мама згадувала, розповідала, в дні ці буремні, страшні вогняні, тут було 3 дні і 3 ночей гуло дуже, а ночі так мигало, так прямо заревом горіло все, а солдати ранені йшли і ранені. І не ранені, несли на собі, і всякими-всякими путями йшли по два чоловіки, і по 3, і йшли туди в сторону Сенчі. Ну, казали, що в Сенчі на мосту німецький кулемет був, і там, мабуть, їх стріляли. Обереги пам'яті в урочищі Шумейкове провели в 10-те. Нагадаємо, тут 20 вересня 1941 року в Шумейковому урочищі окупанти оточили колону штабу Південно-Західного фронту. Намагаючись вийти з кільця, загинули близько 800 солдат. 1976-го тут відкрили меморіальний комплекс воїнам Південно-Західного фронту. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт. Новини ЮА Полтава.